Це дорога в селі Чепелівка Красилівського району. Влітку 350 квадратних метрів сільського автошляху заасфальтували. На цій ділянці дороги в селі Чепелівка Красилівського району ніколи не було асфальтного покриття. А капітальний ремонт цього автошляху робили ще 20 років тому. Роботи, на мою думку, проводились якісно. Я сам ходив, контролював, технагляд здійснював контроль. То я думаю, що дорога буде стояти. Якщо взяти взагалі не було дороги, і автобус не міг заїхати, він з центру села на виїзд їхав хвилин 7, то він зараз за 2 хвилини виїжджає спокійно. Місцева жителька Ніна Андріївна каже, щодня їздить велосипедом цією дорогою багато років. Дуже тяжко було їздити, ями були, а зараз, звісно, краще. Дорога погана, зверталися і писали кругом, і до голови. Дорогу зробили непогано. То якби ще далі зробили. Житель сусідніх Воскодавиці Олександр Іванович каже, дорогу треба допрацьовувати. Тут пішов дощ, обов'язково є, як вам хочу сказати, тут вода стоїть. Ну, якщо осіннє время, монарі було б. Староста Чепелівки каже, дорогу дійсно дороблятимуть наступного року. На другий рік в проект бюджету вноситься, заложуються кошти ще на 370 квадратних метрів. Закуплені лотки для водовідведення там вверху мають поставити, щоб вода сюди не бігла. Красилівський міський голова говорить, асфальтувати і насипати дороги почали цього року в 4 селах Красилівської об'єднаної територіальної громади. Де 360 метрів, а де 560. Влаштовано сучасного асфальтованого покриття. В селі потрібно будувати дороги. За словами Ніли Островської, за рік заасфальтували 10 тисяч квадратних метрів сільських автошляхів та зробили 40 тисяч квадратних метрів доріг з твердим покриттям, на що витратили 7 мільйонів та 98 тисяч 300 гривень з 3 джерел. Інфраструктурна субвенція, яка дається державою, вона дається саме на розвиток сільської території. І тому ми одноголосно депутати підтримали, ми направили саме на будівництво доріг по селах. Ця сума, звичайно, маленька. В цьому році це 2 мільйони 8 тисяч. Дорожне будівництво – це дуже дорога галузь. І ми вирішили, що із міського бюджету потрібно додати. З бюджету ОТГ виділили 5 мільйонів та залучили гроші орендарів 301 гектара сільськогосподарських земель, каже міський голова. З кожного гектара, який вони орендують сільськогосподарської землі, 300 гривень саме на будівництво цієї дороги. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.